були на Донбасі впродовж 10 місяців. Це найкраща робота в світі. Ти вбиваєш м***лів, і тобі держава платить кошти. Напрягає те, що ми втрачаємо друзів, знайомих і просто гарних людей. Ті люди, які вмотивовано, свідомо пішли воювати на фронт, вони насправді лицарі. Це не покарання, а гордість, і ти захищаєш країну. Кожен, хто випустив хоч один снаряд по Україні, має сісти в тюрму. Зло має бути покарано. Після перемоги це буде переділ світу, як після Другої світової війни. І Україна буде прям задавати тренди. Ми приречені на успіх в будь-якому випадку. Всім привіт! Сьогодні на Суспільному говоримо з Андрієм Букіним, добровольцем, який наразі воює на Донбасі у складі одного з батальйонів Національної гвардії. Привіт! Привіт! Радий тебе бачити живим, здоровим і в Сумах. Перше, що хочу тебе спитати, як ти докатився до такого життя, бо ти цивільний, який не служив строкову службу, який не мав військової кафедри і там, вочевидь, мав проблеми з зором, опинився взагалі на війні? Все дуже просто. В 15-му році я був добровольцем і я пішов в Добробат, він називався батальйон Кульчицького, це інгушне об'єднання. І, власне, моя служба закінчилась в 16-му році. Я демобілізувався і прийшов в цивільне життя. А з тим прицелом, що коли почнеться велика війна, то, власне, я піду знову в Добробат або туди, куди прийдеться. Коли почалась велика війна, я, як слухняний громадянин, впродовж двох днів прибув в свою військову частину. Ну і, власне, от так от я опинився на фронті. Ти прибув прямо в батальйон туди, в Київ? Так точно. У мене не було військового квитка. Я подзвонив замкомбату і кажу: Андрій, у мене така ситуація, якби немає військового квитка, візьмете мене з кубом. І вони кажуть: ну, звісно, куди ж ми тебе дінемо? Приїжджай, міста є. І зрештою ти опинився в своєму рідному батальйоні Кульчицького. І вас там послали десь виконувати бойові задачі? Так точно. Я був мобілізований в батальйон імені генерала Кульчицького. І це київський підрозділ. У нас ППД в Києві. І, власне, ми виконували завдання в першій серії навколо Києва. Ми були там під Казаровичем, в Лютязі. Ну, от, виконували там завдання. А зараз плюс-мінус в якій місцевості ви зараз воюєте? Після того, як москалі відкатились в березні місяці, у нас було переформатування батальйону, у нас доповнили підрозділи. І з квітня місяця ми були на Донбасі. Були на Донбасі впродовж 10 місяців і вивели нас в другій половині січня. Що тобі найбільше подобається в нинішній твоїй роботі і що найменше? Це найкраща робота в світі. Ти вбиваєш м***лів, і тобі держава платить кошти. І мені б сказали там 15 років тому, що так буде відбуватися, я б ніколи не повірив. Що більше всього напрягає? Напрягає те, що ми втрачаємо друзів, знайомих і просто гарних людей. І, на жаль, ці втрати вони відбуваються майже щодня. Дійсно, ті люди, які вмотивовані і хочуть воювати, вони, на жаль, вмирають. І це ось прикрість моєї роботи, мабуть. Я зараз знаю, що ти у відпустці. Розкажи, будь ласка, трохи про це. Чому ти зараз в Сумах і що відбувається з батальйоном? По певним причинам батальйон був виведений з зони бойових дій, і зараз відбувається процес переформатування в Національній гвардії. На високому рівні були прийняті стратегічні рішення по створенню 6 батальйонів Національної гвардії, так звані батальйони наступу або гвардія наступу. Власне, ми зараз знаходимося в процесі переходу в один із батальйонів гвардії наступу.
Я знаю масу таких історій, коли вмотивовані люди хочуть воювати, боронити Україну, але приходять в військомат і їм там відмовляють, бо у них якась там військова спеціальність не та, і взагалі там, типа, ви не підходите. Як зараз з цією гвардією наступу? Чи беруть туди вмотивованих людей, але які не мають, наприклад, певних військових спеціальностей? Сама концепція побудови гвардії наступу, вона от прям дуже актуальна на сьогоднішній день. Чому? Тому що уйма людей, які опинилися в структурах або різних бригадах Національної гвардії, і які вмотивовані і готові їхати на фронт, вони не мають доступу до фронту. А власне людина хоче воювати. І у неї зараз немає такої можливості. І те, що прийнята стратегія по створенню 6 батальйонів прямо Національної гвардії, які будуть складатись з мотивованих людей, які хочуть на війну, це от прям золота середина. Коли людина хоче потрапити на фронт, то в силу бюрократичних процесів це надзвичайно складна ситуація. От просто надзвичайно складна. Вони приходять в свої військомати, і військомати говорять, наприклад, ми там в військову частину Національної гвардії не мобілізуємо. От прямо не мобілізуємо. Людина приходить з соотношенням, з конкретним підрозділом, куди його готові взяти. І це надзвичайна складність. У нас був випадок, ми 6 місяців мобілізовували хлопця сумчанина в наш підрозділ, от конкретно цю людину, нам треба, яка займається, у нього вузька спеціалізація, саме в вузькоспеціалізований підрозділ. І ми витратили 6 місяців для того, щоб побороти бюрократичні процеси. Що відбувається нині? Гвардія наступу, і у них є певні задачі набрати мотивованих людей. Не тільки з мобілізованих, а з цивільного населення, які не можуть себе знайти в армії. Відповідно, оці ось алгоритми, які вони придумали там, через ЦНАП або напряму через бригаду, це от надзвичайно дієвий механізм. І я сподіваюся, що він буде втілений в життя і що не буде перешкод. Не буде. Ми просто оминаємо цілу ланку військових чиновників у вигляді там воєнкомів, заступників, от працівників військкоматів, які набирали там в конкретній там часті там або ще кудись. Тобто людина, та яка вмотивована і хоче воювати, вона просто приїжджає в дану бригаду, шукає там той підрозділ, в якому вона хоче служити, і тут же прямо автоматично оформляє документи. Дивись, я постійно бачу в цивільному житті, коли який-небудь чоловік накосячить або там чиновник щось робить не те, то особливо жінки дуже часто пишуть, що типа відправити його під Бахмут. Як ти до цього ставишся? Це жесть. Насправді це катастрофа. Того, що для більшості українців от там війна на фронті і воювати на фронті – це якесь там покарання. От ти зробив якийсь злочин, і ти, у тебе просто от міра покарання відправити на фронт. Насправді це ж не так. Того, що воювати за цю країну – це, власне, честь. І ті люди, які вмотивовано, свідомо пішли воювати на фронт, вони насправді лицарі. І це не зеки, це не ті люди, які там десь накосячили, і їх там відправили відбувати покарання. І це неправильна позиція, це неправильно сформовані меседжі в самому суспільстві. Це не покарання, а гордість, і ти захищаєш країну. От в цьому є велика різниця. Звісно, що там важко, тяжко, небезпечно, люди гинуть, люди калічаться, але це свідомий вибір тих людей, які мають попадати на фронт. І чим більше буде вмотивованих людей на фронті, тим швидше буде наша перемога. Ми маємо величезну столітню історію боротьби, от прям дуже жвавою, починаючи від там братів-холодноярців, закінчуючи 70-тниками, 60-тниками, борцями за волю України. Відповідно, ми є послідовниками тих борців, які боролися за цю країну. Ми не є рабами. І от подобні месенджери, вони
ставлять нас в, ну, в один рівень з в'язнями. Як ти взагалі ставишся до того, що формуються оці бригади гвардії наступу? Це позитивний процес? В будь-якому випадку це позитивний процес. Чому? Тому що 6 бригад Національної гвардії, одна бригада прикордонників і одна бригада поліцейських. Це буде вижимка з усіх підрозділів, які є в кожному регіоні. Тобто вони зараз наберуть наймотивованіших прикордонників, наймотивованіших поліцейських і наймотивованіших гвардійців з усіх частин з України. І це будуть ті підрозділи, які будуть відправлені на фронт. От прям ніхто не буде сілком тягнути, там, наприклад, там, сумських інгушників і там умолять, просить, а поїхали хлопців, там повоюємо. Це вже будуть готові, скомплектовані батальйони в бригадах, які будуть просто ставити задачі на фронті, і тільки вони будуть воювати. Це перший плюс. Другий плюс – це так званий ленд-ліз, допомога, яка буде приходити з-за кордону. Вона не буде розпорошуватися серед десятків бригад по всій території України. Вона буде ціленаправлена йти в ті бригади, які безпосередньо будуть на лінії розмежування або на лінії фронту. Тобто ті бригади, які воюють, будуть отримувати відповідне обладнання. Тобто це озброєння, це артилерія, це засоби там, радіоелектронної розвідки, ну, там, БПЛА і так далі. Скажи мені, якою ти бачиш перемогу України? От що для тебе перемога? Ну, територіальна цілісність, але це ж не зовсім перемога. Це от прям ми маємо забрати своє. Розвал Росії як такової. І кожен, хто випустив хоч один снаряд по Україні, має сісти в тюрму або бути ліквідований. І не важливо, коли це буде. Це буде там одразу після перемоги, це буде прямо на війні, чи це буде там через 20 років після того, як ми переможемо. Для мене у цьому перемога. Зло має бути покаране. І те, що відбувається нині в Україні, це, власне, воно відбувається тільки із-за того, що ті, хто будували ГУЛАГи, не понесли нам покарання в Росії. Ми маємо розірвати це коло. Вони мають всі понести покарання. Ні Путін, ні заступники, ні люди, які приймали рішення. А от до лейтенанта. От генерала до лейтенанта. І ми розірвемо це коло. Вони мають усвідомити, що вони робили в Україні. Якою ти бачиш Україну після нашої перемоги? Тут ніколи ж не буде спокійно. Ми будемо постійно бурліти. У нас буде серйозна внутрішня боротьба після перемоги. І якщо хтось сподівається, що Україна прям одразу після перемоги перетвориться в Канаду, і ми тут всі будемо соціально захищені, то ні, так не буде. Тут будуть постійно революційні процеси, тут буде постійна боротьба. Ми знаходимося на межі двох світів. І кому хочеться спокійного життя, їдьте в Австралію, в Канаду, в Сполучені Штати. А ті, хто залишається тут, вони мають розуміти, що ці процеси, вони, їх тільки треба прийняти. Я поставив тебе на кордоні двох світів творити нове життя. Скажи мені, яким ти бачиш світ після перемоги України? Що зміниться? Концептуально зміниться все. Зміниться міжнародне право. Мають бути створені нові міжнародні інституції. Ми після перемоги, це буде переділ світу, як після Другої світової війни. І Україна буде прям задавати тренди. Це те, що стосується от прям міжнародної політики. Дуже багато чого зміниться в військовій підготовці розвинених країн. Українці будуть інструкторами в різних підрозділах там, армії НАТО, Канади, США, як не дивно це б звучало. Того, що той досвід, який здобувають нині українські воїни, він колосальний. Жодна країна за крайніх, там, мабуть, 70 років не вела такі бої, як зараз веде Україна. Тому ми приречені на успіх в будь-якому випадку.